Всіх вас вітаю. Думаю, що насправді, крім вірусів, проблема, яка зараз також виходить, ну, можна сказати, на перший план, це проблема дестабілізації пацієнтів із хронічними хворобами, тому що протягом тривалого періоду, по суті, велика кількість пацієнтів залишалась поза полем зору лікаря. А це своєю чергою веде до погіршення контролю артеріального тиску, дестабілізації АЕС, несвоєчасних звернень за допомогою пацієнтів з ішемічною хворобою серця. І ця проблема простежується в публікаціях, які зараз є в західних країнах. Тобто це проблема, яка не специфічна для нашої країни. Думаю, що той період, у який ми зараз війшли, а це період все ж таки деякого послаблення карантинних обмежень, це період, коли треба максимально зробити для забезпечення прихильності наших пацієнтів до лікування і за необхідності контролю артеріального тиску, ну і інших аспектів ведення пацієнтів із хронічними хворобами. Я сьогодні буду говорити про артеріальну гіпертензію, про аспекти оцінки ризику, аспекти ведення цієї категорії хворих. І якщо починати обговорення питань ризику, я хотів би повернутися до дуже простих положень. Пацієнти з артеріальною гіпертензією – це пацієнти, яким загрожують дві основні групи ускладнень. Одна група – це ускладнення, які безпосередньо обумовлені підвищенням артеріального тиску, і на які ми можемо найбільше вплинути завдяки контролю рівня артеріального тиску. Але значно більше є ускладнень, які обумовлені прогресуванням атеросклерозу, які обумовлені, зокрема, коронарною хворобою. І, власне, на цей аспект орієнтуються основні класифікації ризику, якими ми користуємось, і, зокрема, ті класифікації, якими ми користуємось у первинній профілактиці. Там, де більше всього, напевно, виникає питань щодо доцільності агресивної медикаментозної профілактики. Кілька днів тому, на минулому тижні, з'явились рекомендації Міжнародного товариства артеріальної гіпертензії, які загалом не змінюють, зразу можу сказати, наших принципових уявлень про оцінку ризику пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Тут наведено приклад оцінки серцево-судинного ризику у пацієнта 60 років з артеріальною гіпертензією, з різним ступенем підвищення тиску і з різною кількістю факторів ризику, а також, ви бачите, можливо, з наявністю органних уражень, медіатором яких є гіпертензія, хронічної хвороби нирок, цукрового діабету чи серцево-судинної хвороби. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у пацієнта з однаковим ступенем підвищення артеріального тиску, ну давайте візьмемо, наприклад, перший ступінь підвищення артеріального тиску, за відсутності інших факторів ризику, ризик додатковий є низький, за наявності одного або двох – помірний, за наявності більше трьох, трьох і більше, або всіх перелічених додаткових, серйозних знахідок, він є високим. Від цього будуть залежати пріоритети ведення нашого пацієнта, і якщо в нього немає інших додаткових факторів ризику, то пріоритетом залишиться досягнення цільових рівнів, а якщо є додаткові фактори ризику, органні ураження, хвороба нирок, то в цьому випадку ми будемо говорити не лише про зниження артеріального тиску, а і про захист органів мішеней, корекцію органних уражень і за необхідності про проведення вторинної профілактики. Очевидно, від цього буде залежати кількість лікарських засобів, які ми повинні призначити нашому пацієнту, від цього не буде абсолютно залежати наша позиція щодо немедикаментозних підходів у веденні цього пацієнта. По суті, вони будуть визначатись наявністю підвищеного артеріального
тиску, хоча, можливо, будуть мати певні особливості при певних супутніх хворобах, таких як цукровий діабет. Ясно, що та таблиця, яка була наведена, вона орієнтується на шкалу СКОР, шкалу, яку ми знаємо вже більш ніж 25 років. Але я сьогодні, не показуючи вам шкали СКОР, хочу вам показати інший її варіант зображення, по суті, цієї шкали. Це шкала судинного віку. Це шкала, яка, напевно, є більш зрозумілою для пацієнта. Пацієнту достатньо нелегко пояснювати цифри ризику фатальних подій протягом наступних 10 років, але пацієнту дуже легко показати, що за наявності кількох факторів ризику, скажімо, не лише гіпертензії, а дислепідемії, можливо, куріння, в нього судинний вік, реальний судинний вік, виявляється суттєво більшим, ніж його паспортний вік. І, власне, орієнтир на ураження судин, мені здається, повинен бути, можна сказати, новою тенденцією уведення пацієнтів з артеріальною гіпертензією, оскільки ми звикли більше говорити про гіпертрофію міокарда лівого шлуночка, але насправді основні ризики, які фактично можуть очікувати на пацієнта, основні проблеми, це проблеми, які пов'язані з атеросклерозом. І в нових рекомендаціях 2018 року це дуже чітко сформульовано. Раніше був комплекс Intima Media, сьогодні з'явився дуже простий і дуже легко зрозумілий критерій – ознаки серцево-судинного захворювання при візуалізації судин. Скоріше за все, це ультразвукова візуалізація судин. Але в певних випадках з різних причин використовується і контрастна ангіографія. І в цьому випадку зменшення просвіту судин на 50 і більше відсотків є критерієм дуже високого ризику. Якщо це перекласти на мову терапевтичну, на мову лікаря, який призначає лікування, то, як правило, в цій ситуації лікар повинен дуже серйозно подумати про статини і в багатьох ситуаціях розглянути також антиагреганти. Ну, я зараз хочу одразу перейти до питань, їх буде кілька. І перше питання, на яке я пропоную вам відповісти, шановні колеги, в чаті, це питання щодо здатності антигіпертензивних препаратів запобігати серцево-судинним ускладненням. Від чого вона найбільше залежить? Від наявності доказів, отриманих в дослідженнях, від вартості препаратів, від тривалості їх фармакологічної дії, від плеотропних властивостей і від прихильності пацієнтів до лікування. Будь ласка, я дивлюсь, що ви пишете в чаті. Так, але, на жаль, Марина Миколаївна, я, напевно, не побачу, що вони пишуть, тому що в нас же чат, я бачу тільки учасників, лекторів, чи не так? Якщо можна, прокоментуйте мені, хто допомагає. Хто допомагає, можливо, з технічної групи підтримки. Віталій Анатолійович, ну, давайте ми позже, Олег Йосифович, позже. Ну, дуже важливо, і мені дуже цікаво почути, побачити, як лікарі дивляться на це питання. Добре. Я не хотів би зразу... Я дивлюся, але відповіді зараз немає. Основний смисл нашого спілкування все ж таки це інтерактив, і не так, хочеться, так. Це вони пишуть дякую, вони вас підтримують, але зараз я не бачу, щоб була відповідь. Принаймні, найпоширеніша, найчастіша відповідь, яка звучить. Насправді, кожен варіант, напевно, в ньому є якийсь сенс, от, хоча, правда, тут є і варіанти, з якими можна сперечатися в певних клінічних ситуаціях. Ні, ну, так, о, три. Тетяна Колєснік три поставила. Тривалість фармакологічної дії. І невже більше ніхто нічого не написав? Більш ніхто нічого не написав. Ну, я, шановні колеги, в цій ситуації... Все ж таки, висловлюю свою точку зору. Ясно, що для нас важливо докази, для нас важливо, щоб були якісні препарати. Правда,
не обов'язково найдорожчі ці повинні бути препарати. Абсолютно не факт, що найдорожчі препарати обов'язково є найкращими. Є якісні генерики, якими ми користуємось в сучасній ситуації, і це теж є факт. А для деяких молекул, можливо, і немає оригінальних препаратів. З приводу тривалості фармакологічної дії, думаю, що в багатьох ситуаціях ми обираємо якраз препарати, які мають дискретну і не найбільшу тривалість, і ми враховуємо індивідуалізовані особливості наших пацієнтів. Плеотропні властивості. Ну, плеотропні властивості, звичайно, завжди мають значення, але, напевно, із наведених варіантів відповіді найважливіше – це прихильність пацієнтів. Тому що, які би ми найкращі препарати не призначили, якщо пацієнт через два тижні припинив їх приймати, то ніякого ефекту точно не буде. Тепер наступне питання. Наступне питання – це які, як ви думаєте, які лікування, які препарати найкраще забезпечують ефект профілактики інсульту пацієнтів з артеріальною гіпертензією? Ну, якщо можна, ну, хоча б кілька відповідей треба нам було б отримати. Так, тут наведені основні 5 груп антигіпертензивних засобів, і тут є також варіант ті препарати, які краще знижують рівень артеріального тиску. Чи є в нас відповіді аудиторії? Марина Миколаївна? Чи видно? Так, я бачу відповідь 1, 3 і 5. Я дуже дякую за цю відповідь. І це, насправді, це дуже цікаво. Є багато метааналізів, які порівнюють ефект різних препаратів з точки зору різних груп препаратів, з точки зору профілактики інсульту. І є точка зору, що, скажімо, антагоністи кальцію краще попереджують інсульт, ніж інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту. Але загалом, якщо говорити про порівняння різних препаратів між собою, ми повинні завжди пам'ятати про те, враховувати те, про яку категорію пацієнтів йдеться, про яку вікову категорію пацієнтів, з якими супутніми хворобами, про яку етнічну категорію, тому що в багатьох американських дослідженнях це суттєво вплинуло на здатність препаратів знижувати артеріальний тиск, а відтак на здатність їх забезпечувати профілактику інсульту. Тому мій варіант, який я пропоную, моя точка зору, ну, я не претендую на єдину вірну точку зору, з цим можна сперечатись, напевно. Це ті препарати, які краще знижують рівень артеріального тиску, тому що врешті-решт ефект профілактики інсульту дуже чітко, за даними навіть старих досліджень, які публікували ще в 80-х роках минулого століття, прив'язаний до зниження артеріального тиску. І ясно, що саме антигіпертензивний ефект препарату, реальний досягнутий антигіпертензивний ефект препарату є для нас точкою відліку. Тому що якщо немає антигіпертензивного ефекту, то зрозуміло, що треба серйозно думати про зміну препарату, про зміну лікування, про додавання інших ліків, про використання комбінації, можливо. Але тим не менше, ми повинні зважати і на органні захисні ефекти. Не випадково у всіх рекомендаціях сьогодні засобами першої лінії визначено блокатори ренін-ангіотензинової системи. Не випадково ми сьогодні говоримо і про сартани, як ті препарати, яким в багатьох випадках ми віддаємо перевагу, оскільки ці препарати характеризуються чи не найвищою, напевно, найвищою прихильністю до антигіпертензивної терапії. Пацієнти рідше кидають, припиняють лікування цими препаратами. Ну і якщо говорити про Вальсакор, це препарат успішний, це препарат випробуваний, випробувана молекула, ну і крім всього іншого, ще і випробуваний, власне, цей варіант молекули вальсартана, і для нього доведено цілий ряд органопротекторних ефектів. Якщо ми згадаємо класичне дослідження вальсартану, дослідження Велью, в цьому дослідженні було показано, що порівняно з еталонним, дуже хорошим антагоністом кальцію, який ми щодня, напевно, використовуємо амлодипіном, вальсартан має 3 основні плюси. По-перше, рідше виникає серцева недостатність, по-друге, рідше виникає цукровий діабет, і, по-третє, рідше виникає нова фібриляція перед серцем. Але якщо говорити про органопротекторні
ефекти цього препарату, то крім відомого ефекту сертанів, як препаратів, які забезпечують регрес гіпертрофії лівого стулечка, ми повинні враховувати і ефект захисту судин, покращення пружноеластичних властивостей судинної стінки і ефект, який врешті-решт має дуже велике значення з точки зору профілактики судинних ускладнень, атеросклеротичних ускладнень у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Власне, він був доведений при постмаркетинговому великому мультинаціональному дослідженні, власне, Вальсакору. Не просто Вальсартану оригінально, а саме Вальсакору, який представляє у нас компанія Крп. Тепер я входять в рекомендації з лікування стабільної ХЕС як альтернативу інгібітору. До речі, також. Ну, якщо інших варіантів відповіді немає, я страшно радий, що тут я отримав теж варіанти, які включають п'ятий і шостий з моїх варіантів. І насправді хочу сказати, що в реальному житті дуже часто зустрічаю ситуацію, коли пацієнти з гіпертензією отримують антигіпертензивні препарати, отримують аспірин і не отримують статини. І це, вважаю, що все ж таки це є проблемою певною, оскільки, по-перше, статини мають значно серйозніші докази при гіпертензії з додатковими факторами ризику. По-друге, якщо говорити про аспірин, то рутинне використання цього препарату все ж таки асоціюється з додатковими ризиками кровотечі. І про це треба пам'ятати, особливо в тих пацієнтів, в яких погано контролюється рівень артеріального тиску. Що стосується, власне тому, мій варіант відповіді – це статини. Це п'ятий варіант, тому що для статинів отримано той ефект зниження кількості коронарних ускладнень, ризик коронарних ускладнень, який і близько не був отриманий для жодного антигіпертензивного препарату. Я говорю про ризик, власне, коронарних ускладнень. А щодо аспірину, то рутинне використання цього препарату як засобу первинної профілактики дало абсолютно нейтральний результат в трьох дослідженнях, скажімо, у пацієнтів похилого віку, чи в пацієнтів з цукровим діабетом, чи в пацієнтів з трьома факторами ризику. Це не значить, що аспірин ми не будемо використовувати як засіб первинної профілактики. Це значить, що ми будемо дуже обережно і дуже селективно, я би сказав, підходити до використання цього препарату. А повертаючись до статинів, я вважаю, що найпереконливіше дослідження, одне з найвизначніших, можна сказати, досліджень в сучасній кардіології і в цій галузі, це дослідження, в якому маленька доза аторвастатину забезпечила більш ніж на третину зменшення ризику коронарних ускладнень пацієнтів з гіпертензією і додатковими факторами ризику. В найуспішніших дослідженнях інгібіторів цей показник становив 24-25%. Я хочу особливо зупинитись на категорії пацієнтів з супутнім цукровим діабетом і показати, як сьогодні виглядають сучасні рекомендації з первинної профілактики у цих пацієнтів. Ви бачите, як дуже обережно сформульована позиція експертів з приводу аспірину. 2B-клас можна розглядати, але якщо немає протипоказань, з рівнем доказів А. З приводу статинів все написано значно більш категорично. Статини рекомендовані, як ліпідознижуюча терапія першого вибору у пацієнтів з діабетом і високим рівнем холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Зараз ми подивимося, що таке високий рівень в нинішній ситуації. Призначення статину залежить від профілю ризику і рекомендованих цільових рівнів холестерину ліпопротеїдів низької щільності. І отут я хочу вам задати останнє питання, це моє останнє питання до аудиторії. Як ви думаєте, який цільовий рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності у пацієнтів з діабетом у поєднанні з артеріальною гіпертензією? Будь ласка, шановні. Я навожу тут ці цільові рівні, які включені в сучасні рекомендації з ліпідології, з дислепідемії, і які фігурують в сучасних рекомендаціях різних категорій пацієнтів з цукровим діабетом, позиції зниження серцево-судинного ризику.
Так от, якщо в пацієнта є гіпертензія і діабет, але немає ІХС, яким є цільовий рівень? 4. Відповідь 4. Відповідь 4. 4. Ну, Марина Миколаївна, я вас поздоровляю, тому що насправді наші лікарі, от вони прийняли цю позицію дуже агресивного підходу до введення пацієнтів з високим і дуже високим ризиком. Я вважаю, що це є наше велике досягнення. Хоча насправді відповідь 4 буде абсолютно правильною в тому випадку, якщо вже є ознаки серцево-судинної хвороби. Давайте подивимось, як сьогодні виглядають категорії серцево-судинного ризику у пацієнтів з цукровим діабетом. Подивіться, будь ласка, де наш пацієнт? Наш пацієнт все ж таки в категорії просто високого ризику, а не дуже високого ризику. Високий ризик – це діабет тривалістю 10 і більше років без органних уражень. Чи з будь-яким додатковим фактором ризику. Але якщо є органні ураження, пацієнт буде віднесений до категорії дуже високого ризику. Для того, щоб відповісти на питання, чи є ці органні ураження, ясно, що треба пацієнта обстежувати. Треба шукати, дивитися білок в сечі, треба дивитись ознаки дисфункції нирок. Треба зробити ехо і подивитися, чи є в нього гіпертрофія і огляд окуліста, чи є в нього ураження очного дна. І тепер я хочу подивитись, а якою ж буде все ж таки коректна відповідь на те питання, яке я задав. Коректна відповідь полягає в тому, що у пацієнтів з високим ризиком рекомендовано цільовий рівень менше, ніж 1,8 мілімоль на літр. Ну, насправді, можливо, цей пацієнт ще недообстежений, і якщо ми його ретельно обстежимо, то виявиться, що та відповідь, яку дали лікарі, менше ніж 1,4, насправді є більш правильною, і вона більше відповідає потребам, скажімо, лікування конкретного пацієнта. Ну, і тепер останній аспект, на якому я хотів би зупинитись, це вибір лікарських засобів для вирішення цих завдань. Якщо ми хочемо знизити холестерин ліпопротеїдів низької щільності на 50 і більше відсотків, а це альтернативне завдання до зниження показника низької щільності ліпопротеїдів низької щільності менше ніж 1,8, то в цьому випадку наш вибір – це використання високоінтенсивної терапії статинами. Тобто не, скажімо, аторіз в дозі 10-20 мг, який підходить для пацієнтів з помірним рівнем ризику. А скоріше за все, якщо ми все ж таки обираємо аторіз, то від 30-40 мг на добу. А якщо ми обираємо роксеру, то від 20 мг на добу. Правда, якщо говорити про початкове лікування пацієнтів, в яких є дислепідемія, ми повинні ще й пам'ятати про можливість вибору різних доз цього препарату, препарату Роксера. Є багато варіантів доз цього препарату, і не треба думати, що є тільки варіант 10 і 20. Є в тому числі і варіант 15, є варіант 30 мг на добу. І, власне, я хотів би на це звернути увагу, тому що часом 10 – це замало, 20 – це, можливо, здається, забагато для початку лікування. І цими можливостями, які пропонує компанія-виробник, сьогодні цілком можна скористуватись. Я хотів би підвести підсумки, і я ще раз наголошую, що серцево-судинний ризик визначається не лише рівнем артеріального тиску у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Антигіпертензивна терапія, так, вона забезпечує зниження тиску, але цей ефект залежить значною мірою від прихильності пацієнтів до лікування. Крім того, при виборі терапії ми зважаємо на органні ефекти і на метаболічні ефекти антигіпертензивних засобів. Якщо ми використовуємо шкали ризику, то ми розуміємо, що контролю артеріального тиску виявиться недостатньо для зниження ризику, а очевидно, потрібно використовувати специфічні засоби первинної профілактики і, зокрема, насамперед препарати із групи статинів. Цільовий рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності у первинній профілактиці у нашого пацієнта, в якого є цукровий діабет і артеріальна гіпертензія, який я поставив в умові задачі, менше ніж 1,8, можливо, в деяких із цих пацієнтів з невеликою давністю цукрового діабету менше ніж 2,6 мм на літр. Дякую вам за увагу.